Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці. Всім привіт! Мене звати Єва. Я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 12 жовтня хмари вранці розсіюються, та більше в цей день на небі не з'являються. Без опадів температура повітря в день плюс 13 градусів тепла, а вночі плюс 8 градусів тепла. На Тернопільщині 12 жовтня упродовж дня буде похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Без опадів. Температура повітря в день плюс 13 градусів, а вночі плюс 5 градусів тепла. Передаю привіт своїм родичам, мамі, тату та Саші і Марії, і Лізі ще. Бажаю вам успіхів і всього найкращого. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.